якщо вам скажуть, двічі в одну річку не війдеш, не вірте. У Київській області буває і не таке. Наприклад, людина, яку було піймано на гарячому із хабарем, знову мріє стати головою селищної ради. Тож ми відправляємося у Віту Поштову. Кілька років тому сталася гучна історія. Сільського голову Віти Сергія Іванова правоохоронці вивели з кабінету під руки та повезли до Лук'янівського СІЗО. 25 тисяч мічених доларів було передано посадовцеві як хабар. І це за те, що житель села хотів реалізувати законне право на отримання земельної ділянки. Але суд виправдав хабарника навіть попри залізні докази сторони обвинувачення. Після того, як отримали цю інформацію, задають запит в МВД. У МВС, наш обласний головне управління. І там підтвердили, да, хабарі, да, у 8 годин вечора людина взяла 25 тисяч доларів готівкою за рішення на землю. І навіть ще не було протоколу, це буквально під час сесії було зроблено. Але судді, всі три першої інстанції, дивно себе повели. Один з них був Бурбела, це той суддя, який колись судив революціонерів. Цей суддя Бурбела, теж ми з ним спів, має тут маєток свій. У нас прямо в селі. Але під тим маєтком не оформлена земля. Маєток у суді і справді розкішний. Зараз його виставили на продаж. Але як продати будинок без землі? Це питання може вирішити тільки голова сільради. Тож треба негайно звільнити хабарника. І всі матимуть свій зиск. Але ж ви запитаєте, як таке може бути, щоб на гарячому спіймали і повністю виправдали? Про це далі. От з точки зору здорового глузду, як виглядає це все, що ви судите? Ну, от ви розумієте, ми все одно повинні приймати мудрі рішення, і ми його приймемо, але пояснити ми можемо свої дії так. Якби ви прийшли до нього у 2 години ночі, і у нього в хаті під подушкою лежать ці 25 тисяч доларів мічені, які ви дали йому в сільраді, значить це хабар. А якщо в приміщенні сільради його взяли з цими грошима у 8 годин вечора, це ще не хабар. А тепер увага! Суд оголошує Іванову вирок – визнати невинним, бо гроші мічені, які він отримав як хабар, не є хабарем, а благодійним внеском, що мав піти на розвиток села. Хай і так, але що ж тоді робити з іншими випадками, за якими суду не було? Вибачте, моя мамця 13-14 років сажала той ліс. Ось цей ліс сажала. Тут не було ні єдиної хати. Все було знесено, перша оборона Києва. І мої батьки оце все піднімали. В ітогі, вибачте, в мене не паїв нема, нічого нема. І в того ж Іванова, вибачте, я купляла собі землю. За скільки? Я вам скажу, 15 соток, при ціні тоді в 150 тисяч доларів, я платила 50 тисяч. І жодної тобі благодійності. Просто плати і все. Та не лише про такі малі хабарі йдеться. Наприклад, кілька років тому військова частина, що розташована у Віті, звернулася в сільраду по допомогу полагодити собі огорожу. Інвестор знайшовся, тільки паркан був збудований так, що військові зосталися без 2 гектарів землі та каналізаційного колектора. Знайти колишній колектор не складно. Його чути за страшенним сморідом майже з центру села. Але незважаючи на антисанітарію, на страшенний сморід, тут пропонують купити собі котедж. І навіть бурять воду. Зараз ви можете бачити ті ділянки, що вже мають нову версію паркана та продані в приватну власність. Крім того, забудовникам геть не муляє очі, що нові маєтки стоять на місці зруйнованих очисних споруд, а нечистоти звідси нікуди не ділися. На земельних ділянках Іванова Сергія Васильовича, які він продав як сільський голова, приклавши руку до переоформлення земель оборони під приватну власність. Яким чином? Вони взяли, побудували 2 огорожі. Бачите, ось одна огорожа. А вон друга огорожа частини. І вже автоматично, коли ставили огорожу, ділили тут же на ділянки. Питання, як так могло статися, що військових обікрали, і за це сільському голові нічого не було? Кажуть, усе просто. Забудова, що її ви бачите на екрані, належить військовим прокурорам, які розслідували справу. Не тільки військові постраждали у Віті Поштовій. Дісталося й дітлахам. Кілька років тому на ділянці з сільрадою мали збудувати дитячий садочок. Як нагороду за спонсорство компанії забудовнику виділяли кілька ділянок поблизу. Але садка й досі немає, є лише котеджне містечко та маєток сина Іванова. Там же й будинок Іванова батька з басейном, столітніми дубами на ділянці та височезним парканом. А от дитячий садочок нині стоїть неподалік у вигляді недобудови, руйнується і немає надії, що колись там будуть діти. Попри те, що за минулі справи сільський голова й досі відсторонений від своїх обов'язків, йому конче потрібно повернутися. Тож він вирішив балотуватися на наступних виборах і здобути посаду навіть силомиць.
Він підтягнув криміналітет. Поїхали ці хлопці від авторитетів по дворах, почали лякати жінок, дітей, почали погрожувати. Люди вже там і в міліцію скаржилися, вже нічого не допомагало. Приїхали до мене тричі. Потім я їздив до них, таке поняття «стрілка». За словами місцевих активістів, кримінальні сутички – улюблений метод вирішення питань Сергія Іванова, який, до речі, починав свою кар'єру з дільничного інспектора. Ми тут наводили порядок на стадіоні, да, на дитячій площадці, допомагали воїнське щастя. Прийшли, ходили по людям, дайте хто що може, денег там, на краску, на то, на все. В общем, он в итоге натравив на нас каких-то местних бойців тут. Были тут шоу такие, что тут люди с оружием приезжали и там кричали, да кто вы такие, да мы вас, мы говорим, вот стадион делаем. Місцева виборча комісія не стала реєструвати Іванова кандидатом у депутати, бо мала кілька заяв від громадян, які просили перевірити, чи справді виправдано Іванова, чи є щодо нього кримінальні провадження, та чи може така людина знову балотуватися. Іванов звернувся до суду. А також я надав до виборчої комісії сільської копію вироку від 10 серпня 2015 року і не добрав закону сіл. Була прокурором подана апеляція. Так, була подана апеляція. Ви надали до сільської виборчої комісії вирок виправдовування, про які ви говорили, з відповіддю, що він набрав законної сили чи без цієї дні? Я додав документи, які вони були. Але не був звідти чи десь, я вас прошу. Конкретно було. А було написано, набрав законний сил, чи не було на нього? Такого там не було. Розумію. До речі, в нашому розпорядженні є документи, за якими відомо, що справу Іванова не закрито, на його майні й досі арешт, але він впевнено не вказує це ні в суді, ні в декларації. І повністю виправданим він ще не є, тож не може балотуватися. Але суд знову вважає інакше. Ми не могли не спитати, навіщо панові Іванову двічі заходити в річку, де його весь час намагаються засудити. У відповідь ми почули таке. Кажуть, що вас взяли на гарячому, я вибачаюся. А я тобі розказую, тепер давайте дійдемо до цього моменту. Був заказ при спілкуванні з Проніном Володимиром Олексійовичем. Я розказав, які проблеми в селі, що треба там допомогти для села. Він сказав, без питань. Всі проблеми будемо вирішувати, будемо працювати, будемо вирішувати. Це не заборонено законом, якщо людина надає безповоротну фінансову допомогу. Так, треба... з'явилися ті 25 тисяч, про які зараз всі кажуть. Так. На жаль, жодної конкретики у відповідях Іванова ми так і не почули. Але почули невеличку брехню. Якщо я правильно розумію, це мало бути перераховане за не готівковим, а... Так, да, як фінансова допомога, тому що мені... А чому тоді взяли готівку? А хто? Я її не брав. Не зовсім так. Брав ще і як. І сума ця фігурує в рішенні суду, і рішення це є в реєстрі, і зараз ви його бачите. Суд вже зобов'язав місцеву комісію зареєструвати Сергія Іванова кандидатом у депутати. Чи висловить йому довіру місцева громада та чи обере хабарника на наступний термін, покаже час. Але чутки ходять, що кожному, хто віддасть голос за колишнього дільничного, той особисто обіцяв віддячити фінансово. Звісно, йдеться про благодійну допомогу.